Проєкт реалізовано за підтримки Суспільного у рамках конкурсу «Створюй із Суспільним». Розслідування. Миколаївський гуднеземний завод офіційно є найбільшим забруднювачем довкілля Миколаївщини. Мешканці села Лимани знають це, як ніхто інший. Експертизу червоного шламу востаннє робили 10 років тому, і фахівці вважають, що його клас небезпеки може бути занижено. Відтак шлам залишається місцевим, а гуднозем відправляється в Росію. Мене звати Ярослав Чепурний, і це програма «Четверта влада». Червоний шлам є основним відходом виробництва Миколаївського гуднеземного заводу. Про його шкоду екології та здоров'ю людей у Лиманах знову заговорили на початку березня, коли стало відомо, що МГЗ планує будівництво ставка-накопичувача. Як нас перший раз засипало шламом, і красним пилом, сантиметрів до півтора, до двох, де як було. Будинок був червоного кольору, все було червоне, білизна, все, що стояло на вулиці, коти, собаки, все почервоніло. Наталія Павловська мешкає у селі Лиман, яке розташоване за пів кілометра від МГЗ. У 2011-му воно найбільше постраждало від пилових бур, після яких селище нагадувало марсіанський пейзаж. Тоді шлам принесло з другого шламосховища, яке ввели в експлуатацію за 3 роки до цього. Коментуючи ситуацію, начальник Державної екологічної інспекції України Павло Жила відзначив, що відходи червоного шламу відносяться до 4-го класу небезпеки і не є токсичними. А головний санітарний лікар України Сергій Реженко підкреслив, що на підприємстві зробили висновки з цієї ситуації. Ми домовилися, що завод проведе спеціальні заходи щодо усадки пилу водою в житлових масивах і в подальшому не допускатиме таких надзвичайних подій. Попри усі запевнення чиновників та керівництва МГЗ, шлам і надалі продовжує засипати навколишні села. У 2019 році Миколаївська місцева прокуратура номер 2 відкрила через це навіть кримінальне провадження, яке, щоправда, за 2 місяці закрило. Це сильний вітер зі шламового сховища звідти. Насувається рожево-червоний туман. Пожарні з трамбою напротив шламового сховища поливають і опускається пил донизу. Відходи МГЗ потрапляють в лимани не тільки з вітром. Іноді місцева влада використовує їх для ремонту доріг. Жінка взяла суміш, якою посипали вулиці біля її будинку, і відвезла до центральної біохімічної лабораторії у Києві на аналіз. Результати досліджень засвідчили перевищення норми відразу за кількома показниками. Там присутствує, можу зачитати, таблиця Менделєєва відпочиває. Масова концентрація нафтопродуктів 1243 при нормі 1000. Цинк 47,4, норма 23. Хром 2,2, норма 1, в 2 рази перевищує. Уперше світ зіткнувся з наслідками впливу червоного шламу на екологію та здоров'я людей у 2010 році, коли на алюмінієвому заводі в Угорщині сталася аварія. В результаті витекло більше 1 мільйона тонн червоного шламу, який затопив 3 населені пункти. Загинуло 10 людей, 140 постраждало. Тоді Кабмін України призначив перевірку Миколаївського гуднеземного заводу. Як писали ЗМІ, експерти звітували, що стан дамби і гідротехнічних споруд шламонакопичувачів МГЗ задовільні. А вже за кілька місяців червоний шлам з нового шламосховища накрив села Лимани, Галицинове і Прибузьке, а також потрапив в акваторію Бузького лиману. Червоний шлам через те, що в ньому міститься велика кількість лугу, який попадає туди в процесі виробництва, то цей інгредієнт він складає найвищу небезпеку. Це дуже небезпечна речовина для природи. Там створюється середовище, де не можуть відбуватися процеси животворіння. Нині обсяг шламу в 2 існуючих шламосховищах підприємства вже досяг цифри 47 мільйонів тонн. При цьому швидкість накопичення шламу з року в рік збільшується. Якщо 26,6 мільйонів тонн на заводі накопичували 27 років, то ще 20 мільйонів
МГЗ виробило за останні 13 років. Плани МГЗ – побудувати новий ставок-накопичувач, а в подальшому і нове шумосховище. Викликало у мешканців навколишніх сіл багато питань, на які спробував відповісти на зустрічі з депутатами Галицинівської ОТГ гендиректор МГЗ Віктор Кожевніков. Він запевнив, що новий ставок-накопичувач відповідатиме усім екологічним нормам, і додав, що нове шумосховище будувати доведеться. І не одне. Першим етапом у нас буде ставок-накопичувач. Надалі, звичайно, доведеться будувати шламове поле. Усередині нашого проммайданчика планується прилаштувати 38 гектарів, там є площа, чашу С. Надалі будуть потрібні ще шламові поля. Перше шумосховище площею 188 гектарів розташовано на березі Бузького лиману. Як сказано в науковій роботі доктора технічних наук Ганни Трохименко, це гідротехнічна споруда наливного типу, яка класифікується як гідродинамічно небезпечний об'єкт. 26 мільйонів тонн шламу зберігається тут мокрим методом разом з великим обсягом води. Друге шумосховище площею 112 гектарів іншого типу зберігання – сухого. На цьому сховищі зараз зберігається більше 20 мільйонів тонн шламу. Під час суховію шламовий пил розноситься на багато кілометрів навкруги. МГЗ – один з найбільших виробників глинозему в Європі. Після запуску підприємства його потужність дорівнювала 1 мільйону тонн глинозему на рік. Але останнім часом обсяги виробництва збільшили до 1 700 000 тонн. Глинозем виробляють з бокситів. Після виготовлення 1 тонни глинозему утворюється 1 тонна червоного шламу. За даними Держекоінспекції, Миколаївський глиноземний завод входить у топ-100 найбільших забруднювачів довкілля України. На Миколаївщині він є найбільшим накопичувачем промислових відходів і одним з найбільших забруднювачів повітря. Заступник голови Національного екологічного центру України, заслужений природоохоронець України Олег Деркач, переконаний, що з накопиченням великої кількості відходів МГЗ зростають і потенційні ризики для природного середовища. Накопичення такої маси відходів на березі, ну фактично наших курортних районів, так, на березі Бузького лиману, небезпечно ще тим, що у зв'язку з кліматичними змінами у нас кількість стихійних явищ з кожним роком збільшується. Тобто це і зливи, це і повені, це і якісь суви ґрунтів, це і можливі землетруси. Всі ці явища природні, які ми не контролюємо, можуть спричинити аварійні ситуації. Водний кодекс України забороняє будівництво сховищ для відходів та ставків-накопичувачів у 2-кілометровій захисній смузі морів, морських заток та лиманів. Ця норма існує, щоб запобігти потраплянню небезпечних відходів у воду. У середині травня в виданні РБК «Україна» з'явилася інформація про експертизу, яку провели у Київському науково-дослідному інституті судових експертиз. Вона підтвердила, що червоний шлам містить велику кількість небезпечних хімічних елементів. Після появи публікації місцеві активісти прийшли до Миколаївської облдержадміністрації з вимогою зупинити будівництво ставка-накопичувача на МГЗ, допоки не буде з'ясовано, які небезпеки це несе довкіллю. Андрій Білус – мешканець села Галицинове, яке розташоване біля МГЗ. Попри основну роботу, чоловік бере активну участь в житті громади, тому і прийшов на акцію. Потрібно вже зараз думати, як його утилізувати, даний шлам. Тому що це дорога в нікуди, просто його складати на землю. В офіційних документах червоний шлам, як і раніше, віднесено до 4-го, найнижчого класу небезпеки. Але не всі фахівці з цим погоджуються. Ті старі документи, по яких йшло визначення класу небезпеки, воно було застаріле і не відповідає наразі жодним вимогам Євросоюзу, європейського законодавства в галузі охорони навколишнього середовища і захисту здоров'я людей. Доктор медичних наук Валерій Станкевич очолює лабораторію ґрунтів та відходів Інституту громадського здоров'я імені Марзієва. Серед іншого, цей заклад вивчає вплив промислових відходів на здоров'я людей. Він переконаний, що небезпека червоного шламу недооцінена. Найстрашніше те, що
червоний шлам вмістить досить велику кількість заліза, мілкодисперсного оксиду заліза. І ці окисли заліза, вони також при попаданні в легені, ну, відносяться до речовин третього класу по небезпеці. Але там є ще багато інших елементів. Ну, в першу чергу це хром, який вже вище, більш високого класу токсичності. Ну, ще деякі сполуки важких металів, які при інгаляційному надходженні становлять певну небезпеку для організму людини. Для того, щоб визначити клас небезпеки червоного шламу, за словами експерта, потрібно провести нові дослідження. Якщо буде визнано, що клас небезпеки вищий, заводу доведеться робити значно більше відрахування до екологічного фонду. Згідно з податковим кодексом, з однієї тонни відходів 4 класу бюджет сплачується 5 гривень, а з тонни 3 класу – вдвічі більше – 12 гривень. 2 класу – в 10 разів більше – 51 гривня. Оскільки МГЗ виробляє не менше 1 мільйона тонн червоного шламу на рік, суми відрахувань при зміні можуть зрости з 5 до 12 або 51 мільйона гривень. Але хто повинен проводити ці дослідження? Виявляється, сам завод. Про це нам розповів перший заступник начальника Держекоінспекції Південно-Західного округу Владислав Мартиченко. Визначення класифікації та складу відходів лежить повністю покладено на суб'єкти господарської діяльності. Раніше висновок з оцінки самого відходу, класифікацію, було покладено на санітарно-епідеміологічну службу. Коли санепідемстанцію в 17-му році об'єднили з Держспоживслужбою, то ці функції не було покладено ні на жодний державний орган. Та чи захочуть на заводі витрачати кошти на нові дослідження, які можуть збільшити відрахування до екофонду? По тому, як на МГЗ ставляться до дотримання українського законодавства, у цьому є сумніви. Так, ставок-накопичувач вони почали будувати ще восени минулого року. По суті, незаконно. Держпекоінспектори склали протокол і оштрафували підприємство на 65 тисяч гривень. Але будівництво не припинилось. То МГЗ здійснює будівництво ставка-накопичувача без оцінки впливу на довкілля. Про що у них вже був припис, та під час будівництва і риття котловану вони викопали велику кількість відходів, змішаних з ґрунтом, що десь приблизно при рахунку буде 150-380 тисяч тонн. Щоб з'ясувати деталі нового будівництва, ми звернулися з запитом до МГЗ. Також нам хотілося особисто поспілкуватися з очільником підприємства, щоб отримати відповіді і на інші запитання. Але ні відповіді на запит, ані згоди на зустріч з журналістом від керівництва підприємства ми не отримали. Ми припускаємо, що завод не зацікавлений робити дослідження на визначення класу небезпеки червоного шламу, які можуть мати негативні фінансові наслідки для нього. Але, можливо, суспільний резонанс, який виник, все ж таки змусить його перевірити і безпечно утилізувати шлам. Хоча б для того, щоб уникнути екологічної катастрофи, подібної до угорської.